Дорогі друзі, сьогодні ми святкуємо Всеукраїнський день працівників культури, народних мистецтв та української мови і письменності. Щиро вітаю всіх нас з цим святом, тому що культура – це найголовне, що сприятиме розвитку нашої країни. Я хочу подякувати не тільки працівникам культури, а й тим, для кого ми це робимо, завдяки кому ми це робимо, хто сприяє, надихає, допомагає. Щиро вітаю вас та бажаю міцного здоров'я, яскравіших планів, натхнення, здобуття. Нехай все здійснюється ваші мрії. Дякую і поздравляю.